На календарі 27 червня, субота. Сонце зійшло о 4 годині 58 хвилин, захід о 20 годині 50 хвилин. Тривалість дня 15 годин 52 хвилини. Місяць у Скорпіоні, йде 12-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Єлисей, Мефодій, Мстислав, Георгій. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, що влітку вродить, зимі пригодиться. За народними прикметами, якщо пізно цвіте горобина, на врожайний рік. Якщо сильно пахнуть квіти жовтої акації, а довкола них густо в'ються комахи, на дощ і негоду. А зараз якою буде погода 27 червня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вранці йтиме дрібний дощ, який в день може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. Вітер північний 3,8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 87%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 15 до 16 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 15-17 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 17 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 15-18 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 1947 році, а мінімальна – 10 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 27 червня? Овни. Несприятливе розташування планет може негативно позначитися на вашій діяльності. Цілком можливо, що ви станете жертвою підступів недоброзичливців. Раптові та непередбачувані витрати позначаться на вашому сімейному бюджеті. У другій половині дня ймовірна легка депресія. Тельці. День очищення та покаяння. Сьогодні цілком можливі серйозні зміни в справах, як позитивні, так і негативні. Вірогідні проблеми в сім'ї. Близнюки. Сьогодні фінансове становище недостатньо стабільне. Вірогідні втрати або ж обсяг витрат перевищить надходження. Надії, покладені на майбутні угоди, можуть виявитися марними. Раки. Сьогодні цілком можливі серйозні зміни в справах. Може статися і так, що ви будете залежати від своїх партнерів, тому, втілюючи свої плани в життя, не забувайте про тих, хто вам допомагав. Леви. Несприятливе розташування планет може негативно позначитися на службовому положенні або на прогрес у сфері професійної діяльності. Може статися так, що ви станете об'єктом злих насмішок або потрапите в залежність сторонніх людей. Діви. Сьогодні можливі серйозні зміни в особистих відносинах, як позитивні, так і негативні. Раптові та непередбачувані витрати позначаться на вашому сімейному бюджеті. Але грошові кризи трапляються у всіх, і ставитися до них варто по-філософськи. Терези. Сприятливий день для спілкування з партнерами, навчання, початку нової справи. Ймовірно, хороша звістка, яка відкриє нові горизонти. Зірки радять звернути увагу на здоров'я. Можливо, ви відчуєте сьогодні легке нездужання. Скорпіони. Цей день сприятливий для поповнення бюджету. Можливо, що сьогодні вас оцінять по достоїнству. До вас будуть прислухатися. Не залишаться без уваги ваші пропозиції та розробки. Стрільці. Сьогодні цілком можливі серйозні зміни в особистому житті чоловіків-стрільців. Для жінок-стрільців будуть успішні звернення до органів влади, до начальства по побутовим проблемам. Козероги. У вашому житті намічається інший рівень розвитку нових справ або нових відносин з людьми. Будь-яке починання, навіть саме ризиковане, згодом принесе хороший дохід. Не виключено, що вам належить зміна суспільного чи службового становища. Водолії. Напружений день, пов'язаний з небезпекою для здоров'я та життя. Можливо, що неприємна звістка порушить внутрішню рівновагу і сприятливу обстановку в сім'ї. Жінкам-водоліям не слід виявляти зайву незалежність у висловлюваннях або опиратися у відстоюванні своєї думки. Риби. Фінансові проблеми не залишають вас і тягнуть за собою багато неприємностей. Головне – зберегти внутрішню рівновагу та убезпечитися від спокус. Не слід приймати остаточних рішень, про які ви можете потім пошкодувати. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!